Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події понеділка та вихідних від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. За добу на Дніпропетровщині виявили 24 нові випадки коронавірусу. COVID-19 підтвердили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Тернівки, Новомосковська, Павлоградського, Криничанського і Новомосковського районів, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. На сьогодні в регіоні зареєстровано 1571 випадок коронавірусної інфекції. В той же час в Україні за останню добу 1005 нових недужих. Найбільша кількість захворілих у Львівській, Харківській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях, зазначив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Крім того, за останній тиждень зросла не лише кількість тестувань, але й число госпіталізацій. Тому в країні почали розгортати роботу лікарень другої хвилі та збільшувати чисельність ліжок з підведеним киснем. За цю неділю в нас госпіталізовано 202 особи. Це дуже багато. І я хочу нагадати, що госпіталізація відбувається тільки тих пацієнтів, які мають важкий перебіг хвороби. Люди, яким потрібен кисень. В нас вже в Львівській області теж вона перейшла поріг щодо 50% заповненості ліжок лікарень першої хвилі. Звичайно, ми почали розгортати лікарні другої хвилі. І ми можемо констатувати, що в нас, і я про це говорю вже протягом 2 місяців, що ми не можемо ставитися легковажно до COVID-19. І він набирає обертів. Тимчасово обмежити. Уряд ухвалив рішення про обмеження перетину пунктів пропуску з тимчасово окупованим Кримом. Розпорядження набрало чинності 9 серпня і діятиме до кінця місяця. У пояснювальній записці вказано, в Україні спостерігається тенденція до зростання кількості хворих COVID-19. Тому призупиняється робота відповідних контрольно-пропускних пунктів проїзду на тимчасово окуповану територію Криму. Перетинати кордон зможуть лише деякі категорії громадян України та члени їхніх сімей. Виїзд з Криму іноземців та осіб без громадянства здійснюватиметься за погодженням з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. НБУ дозволив усім банкам приймати зношені банкноти. Постанова набере чинності з 1 вересня. Раніше це могли займатися тільки уповноважені фінустанови, але тепер дана послуга буде доступна для українців у всіх банках країни. Також в Нацбанку повідомили, що планують утилізувати купюри на загальну суму понад 25 мільярдів гривень. Кажуть, такі обсяги української валюти мають надійти від українців з початку року. Молода, перспективна, прагне ще більше наблизити соціальні послуги до людей. Так аргументувала свій вибір конкурсна комісія, яка обирала нового директора територіального центру Південного району Кам'янського. За результатами голосування його очільницею стала Катерина Радіонова. Кандидатка на посаду презентувала ґрунтовний план розвитку терцентру та нових соцпослуг. Розповіла про новації, які воліє запровадити. І що важливо, з мінімальним залученням бюджетних коштів. Катерина Радіонова пройшла шлях від соціального працівника до завідувачки відділення адресної допомоги. Хочеться співпрацювати ще більше, внести новий подих в територіальний центр, запровадити деякі новшества, яких в нашому місті немає, тим самим надавати допомогу, підтримку нашим громадянам, які потребують соціальних послуг. Вбачається її бажання розвитку. Вона вкладує душу. Це дуже видно, вона людина молода, перспективна, і ми вважаємо, що в неї буде все добре. Ми їй бажаємо успіхів. Кабінети сімейних лікарів, палати стаціонару та аптечний пункт. У житловому масиві Кам'янського Романковому продовжується будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Тож для місцевих жителів медична допомога стане доступнішою. Які фахівці вестимуть прийом та коли планують завершити роботи, знають журналісти «Відкритого». На мікрорайоні Романково-Кам'янському тривають підготовчі роботи до спорудження амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Її зводять з нуля. Це буде одноповерхова будівля площею понад 400 квадратів. Місцеві мешканці чекали на медичний заклад понад 10 років. Роботи розпочалися в цьому році. Місто потребувало, тому що є запит на такі послуги.
от у мешканців міста. Тобто зараз там ведуться роботи непідготовчі, то проводиться, скажімо так, підготовка риття котловану, і подальшому буде строїтися об'єкт. Підрядники понад 3 тижні готують територію під майбутнє будівництво. Окрім безпосередньо будівлі амбулаторії, на ділянці планують розташувати паркінг на 6 машин, навіз для службового автомобіля, облаштувати пішохідні доріжки та зробити зелену зону. Тільки зараз ті були таку лісопосадку, грубо говоря. Розчистили все, розпланували. Ну, от зараз котлован робимо. Неділі 3 вже тут робимо котлован, цей котлован йде під фундамент. Потім буде засипатися відборочна гліна, трамбуватися, і потім піде фундамент із блоків вже. Тобто вже під стіни потім буде такі. У новій амбулаторії працюватимуть сімейні лікарі, педіатри та гінекологи. Також планують зробити процедурні приміщення і кабінет функціональної діагностики. Їх оснастять сучасним медичним обладнанням. Крім того, облаштують допоміжні та службові приміщення. А ще там з'явиться аптека, про яку мешканці Романкового мріяли не один рік. Вы знаете, я очень надеюсь, что в амбулатории будет хоть аптека, потому что на всей территории даже аптека нету. Закрыли все аптеки, которые были. И для того, чтобы вот это все в город едут, 3-я поликлиника, очереди, а тут близко, очень хорошо, я очень хорошо отношусь. Повлияет очень-очень хорошо, даже для людей, для пенсионеров, для молодежи. Окраина города може отримати своєрідну медичну допомогу. На мікрорайоні зараз проживають понад 10 тисяч жителів, які багато років їздили по меддопомогу до центру міста. Тож на нову амбулаторію чекають з нетерпінням. На її будівництво з міського бюджету виділили понад 13 мільйонів гривень. Ввести заклад в експлуатацію планують вже до кінця року. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Лежачі поліцейські для безпеки пішоходів. На житловому масиві «Сокіл» поблизу найбільш жвавих пішохідних переходах вже незабаром встановлять кілька обмежувачів руху. З такою ініціативою звернулися до міської влади сокольчани. Місцеві кажуть, трафік машин великий, автівки просто літають, повертаючи з житлового масиву тополя, тому їм вкрай потрібні безпечні зони для переходу. Лежачого поліцейського на бульварі Слави, який вийшов з ладу, вже демонтували. За кілька тижнів замість нього з'являться 3 нових. Польза в том, что люди будут притормаживать, пешеходы будут безопасно переходить дорогу. И так как были случаи здесь наезда на пешеходов, мы надеемся, что этого больше не будет. Я думаю, что в течение 1-2 недель полицейские будут установлены, и что будет очень хорошо к началу учебного года. До нас звернулись жители житлового массива «Сокіл». Зібрали колективне звернення, більше 254 підписів. Міська влада відреагувала на це. Ми розуміємо, що ініціативи жителів потрібні підтримувати. Більше того, коли до нас звертаються не просто жителі, а самоорганізовані жителі, коли вони самосвідомі і розуміють, що їм потрібно. Вчитимуть правила, граючись. У Дніпрі облаштовують технопарки для дітей, де вони через гру опановуватимуть правила поведінки на дорозі. Зокрема, задля цього зараз реконструюють сквер на перетині проспекту Петра Калнишевського та вулиці Гулі Корольової. Після оновлення тут з'являться міні-вулиці з розміткою, світлофорними об'єктами і дорожніми знаками. А ще в технопарку облаштують зони для активного відпочинку, встановлять дитячий ігровий комплекс та велику пісочницю. На кожній ділянці, де бавитиметься малеча, буде спеціальне гумове покриття. Другий подібний майданчик споруджують на житловому масиві Покровський. Обидва презентують до Дня міста. Технопарк саме тому, що на них організовується розмітка, світлофорні об'єкти, дорожні знаки для того, щоб діти, які катаються тут на велосипедах, на самокатах, на скейтах, могли з самого маличку звикати до правил дорожнього руху, поступатися пішоходам. По-друге, тут можна буде проводити додаткові уроки з безпеки дорожнього руху спільно з патрульною поліцією. Це якраз чудова локація. Як ви знаєте, в деяких дитячих садочках або школах також є щось подібне. Але такого масштабного немає. Сильніший за ковід – джаз. У Дніпрі знову пройшов один з найбільших джазових фестивалів країни – «Джаз на Дніпрі». Попри карантинні обмеження, захід не скасували. Його трансформували відповідно до сучасних реалій. Вийшло ефектне свято музики. Закордонні зірки та лауреати Греммі не приїхали, але їхні ексклюзивні інтерв'ю, виступи та вітання показали в онлайн-форматі.
Про особливості цьогорічного фестивалю та враження глядачів більше знає Юлія Демченко. Як завжди на березі Дніпра, як завжди жива музика і як завжди це джаз. Один з найбільших джазових фестивалів країни протягом 2 днів знову бентежив уяву та тішив душу своїх шанувальників. Цього разу онлайн та офлайн. Вірус ковід, він все-таки слабіше, ніж вірус джазу, ніж вірус прекрасного, ніж вірус духовного. Фестиваль пристосувався до нових реалій. Зірки джазу, лауреати Гремі через карантинні обмеження приїхати не змогли, але вони були на зв'язку онлайн. Презентували власні альбоми, давали ексклюзивні інтерв'ю та радували поціновувачів своїми виступами. Усе транслювалося на офіційному ютуб-каналі фестивалю. Глядачі змогли навіть побувати на онлайн-відеоекскурсії, присвяченій 100-річчю Чарлі Паркера. Это возможность сделать то, чего не было бы в условиях вот фестиваля, фестиваля офлайнового. То есть это эксклюзивное интервью, именно не просто записанный концерт, а эксклюзивное выступление и интервью для нашего фестиваля оттуда из океана. Утім, тримати джаз лише у межах інтернету не стали, попри численні карантинні правила. На фестивальному причалі лунала і жива музика. Кількість слухачів обмежили 1000. Шанувальники фестивалю були у масках та сиділи на відстані 1.5 метра один від одного. Саме так дистанційно насолоджувалася джазом і родина Северинних. Під улюблену музику вони вирішили відсвяткувати 51-ту річницю подружнього життя. На даний момент нам дуже подобається, просто душа дихає. На воздухе и приятная музыка. Мы сейчас любим с мужем еще с молодости. Тих, хто залишився вірним джазу під час карантину, вражали та розважали українські музиканти. Біг-бенд Юрія Паламарчука, квінтет Юрія Біленка, Юлія Мандзіч, гурт «Кредо», «Буї-денс», «Лаури Марті». Музиканти кажуть, за глядачами вже скучили, тому з неймовірним задоволенням тішили їх своєю музикою та емоційною грою. Втретє на фестивалі «Джаз на Дніпрі» гурт «Буї-денс». Цього разу обрали для виступу неосвінг і не прорахувалися. Кожен рік завжди по-разному. Сьогодні наложились ще ці обстоятельства. Люди далеко друг від друга пытались їх як-то зажечь, щоб вони почувствовали близость. Надіємося, у нас вийшло. Деякі жителі в Дніпра відвідують захід регулярно. Говорять, усе заради яскравих вражень та щирих емоцій. Дніпр – це город з історії джазу. Джазові фестивалі у нас організовувалися ще зі середини минулого віку. Второй раз на джазе на Дніпрі. Это отличное мероприятие, очень хорошо организовано. Отличная атмосфера, обстановка, много интересной музыки, интересных людей. Я считаю, Дніпропетровську нужны такие события. Джазовий концерт, що пройшов на фестивальному причалі, також транслювали у мережі. Тому долучитися до нього могли навіть ті, хто знаходився далеко від Дніпра. Зробити це зможуть і пізніше, бо усі записи залишаться на офіційній сторінці заходу. А джаз на Дніпрі чекатиме свого чергового виходу на публіку наступного року. І, можливо, тоді джазове сузір'я з різних куточків світу осяє не лише онлайн-платформу, а й сцену фестивалю. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Номінований на премію «Еммі». Фільм про хлопчика з Донбасу «Віддалений гавкіт собак» став номінантом престижної американської телевізійної премії. Про це повідомив асистент знімальної групи Азат Сафаров. Цьогоріч номінантів обрали з-поміж 2000 робіт. Переможців оголосять 20-21 вересня в США. 11 січня 2019 року фільм уже здобув нагороду кінопремії Cinema Eye Honors у Нью-Йорку. Події у стрічці розгортаються на сході України поблизу лінії фронту. В центрі сюжету – життя 10-річного хлопчика Олега, який живе зі своєю бабусею у Гнутовому на Донеччині. Після початку бойових дій вони залишаються в селі. Через цю історію показано, що значить для дитини виростати в зоні війни. Що-то гучить, да, Костя? Ні. Ми, мужики, повинні перетерпувати все. Бажаємо вам завжди мирного неба над головою. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.